Всем привет! Привет, ребята! С вами снова я, Сынска, и сегодня мы будем открывать Лего Френдс! Конюшня! Вот он. И Витя. Просто неимоверно. Ой, не. О! Круто. У нас в наборе две инструкции и 6 пакетів. Ось, що у нас вийшло з першого пакету. Дивіться, давайте ось це розглянемо. Ось, дивіться, це щоб мити коней. Це водичка, пінка, ось це тут щотка. Вбирайте і вибирайте. Ось це краник, а ось це відкривається дах. Ось тут відерце. Так, ось така це постройка. Переходимо до наступного. Так, ось це від лошаді, коли вона без карети. Це від неї у неї зміни. Ось, давайте її розглянемо. Морква. У нас є така в Лего Майнкрафті, можете переглянути відео. І ось, у нас щось така дівчинка. Ми ще також можемо ось так зробити їй. Ось так. Зараз, о. Вау, яка зачіска. І ось так. Круто. А, кстати, у нас, дивіться, ми можемо від лошаді відчепити. Як? Ось так робимо. Потім ось це прибираємо, ось це ставимо і ось ставимо. Все, лошадка свободна. Ну, а щоб це зробити, треба ось це відчепити. Потім ось це ось сюди прицепити і обратно ось це ось сюди. І ось це отсюда. Це ось так от. Ось так от. Ось це, щоб припрыгувати. Зараз покажемо тик-дик-тик-дик-тик-дик. Оп. Ось це ось так. І двигати ось ці штучки. Угу. Змінювати рівні, так? Да. Чудово. А ось це, кстати, дуже дорога штука. Це відчеплювач деталей. Це дуже нам потрібно. Це від першого пакету, а це від усіх остальних. Ну що, давайте приступимо. Я так люблю коней. Ой, ще й два сідла. Друге сідло. Ось це сідло для цієї лошаді. Ось це сідло для цієї. А ні, стоп, наоборот. Ось це сідло для цієї, а ось це сідло для цієї. Правильно. І ось дівчинка. Так, ось так воно одягається. Ну, давайте для початку зберемо коника. Ось це від нього. Я так думаю. О, дві уздечки, клас! Вот, дуже клас. Вау! Клас, я не можу нарадуватися. Ось це від цієї дівчинки. Це для прибирання. Так. А де її лице? Де тільки дівчинки лице? Вау, якого лицека. Все, одягаємо її. Бачите, ось тут дилочку маленьку. І ось тут є пипник. І вставляємо. І у нас виходять такі гарненькі волоси. Ух ти, яка красуня. Ну це ж Френдс, як-ніяк. І у неї ось так само. Угу. Я її ось так зроблю. Так, де ця біла штука? О, ось вона. І прически можна міняти. Круто. О, я поняла, кажись. Вместо цієї штуки тут должно бути сідло. Да? Мабуть, що. Я зараз гляну, як тут. Треба відкрити інструкцію. А я просто з картинки зроблю. Да! Круто. Ну що, ребята, ми зібрали ось це. Кстати, я покажу вам, як ця штука работает, яка відчіпляє деталі. Хоп. Ну, в общем, ось так. Угу. О, дуже зручно. Нам такої штучки не хватало. Да. Це дуже класна штука. Вот, сідло. Зараз знімем сідло з цієї конячки. І одінем сідло туди. Так,
Это вот сюда. Это наш вот ангар для седла. Да, нет, это конюшня. А, ось конюшня. Бачишь, там седло выглядывает. А, да. Боже, воно настільки все круте. Я в захваті просто. Стіни будуємо. Тут повинні дві оставатися. Так, і ось тут дві пиді, да. Дві. Ей, тут не достає. А, достає, фух. Класно крышу збирати. Ну що, друзі, ми зібрали ось це. Хоч казалось тільки це, я зарані це зібрала. Да, ось це треба було зібрати. Я просто зарані зібрала, клас. Так, ось це встану жовтенького. І друга конюшня. Або тут ще яке освіщення. Було б взагалі. Вау. І внутрі, дивіться. Ось, дивіться, яке у нас вило чуть-чуть зігнуте. Так, ось так, не згинутим треба по інструкції. Дивіться, я усі мілочі замічаю. Усі маленькі детальки. Так, ось цих два хіна. І какашки. Так, де тут? Одна какашка. Я люблю какашки в цьому, в Лего. Ось. Ну, не усі какашки такі оригінальні. Мені подобаються ось ці оригінальні какашечки. Бо усі не такі сильно оригінальні. Вау, який цвіточок! Ми м'ясно робимо. І все, цвіточок готов. Тепер можна його клеїти. Так. Да? Що? Як? Угу. Воно у нас. Клас. Ось так? Угу. Ось ось дечки, ми їх кріпити зараз будемо. Так, ось так, кріпимо першу ось дечку. Ой, як я рада цьому набору, я так люблю лошадей. Понімаєте? Любов до лошадей. Третій пакет. Зараз доробимо цей, зараз. Ось. І все, переходимо до третього пакету. Ну що? Я самурай. Каратіст. Так, це відбираємо. Оп. Ой, ось тут все сюди кладемо. Вау, мусорне відро. Клас. О. В третьому пакеті. Боже, це божественно. Це просто шедевр. А я тут в цьому ще пакеті знайшла мусорку. Клас! І ступеньки класні, і булочка. О, Боже. Це мені не віриться навіть. Це дуже складно було відрахувати кожну клітиночку. Молодець, як гарно. Я усе зроблю із цієї інструкції. Навіть кожну мілочку помічав. Навіть помітила ось ці штучки. Там, де треба. Дякую вам за деталі. Так, і що ж у нас далі? Дивіться. Ось молоточок. І лопаточку. Лопатусечку. Хоп. Ой, я так рада. Так, як її звати? Я думаю, що так її звати. Клауд. Клауд? Хто такий Клауд? Ну, це облачко. Вона хмаринка, а інша спрінг. Весна. Да. Бо це Лего весною. Ну, це Лего. Це просто ім'я. Ну, це Лего тут, знаєте, яка пророка в цьому Лего? Весна. Угу. І тут. Дивіться, ось це викидаємо в мусорку. І закриваємо кришечкою. Ось. От тепер ми ставимо лестницю. Бачите, ось цю і ось цю. Ось це ось сюди, а ось це на це.
рада. Я цьому рада. Проставимся сюда. Ой. Ой, еще мы маем. И я наконец-то поняла, как надеть уздечки. Так, теперь четвертый. Так, я пакет. Четвертий. Так. Так, що у нас буде, як ми складемо четвертий? Як ми складемо четвертий, зараз подивимося. Боже, яка краса. Коли ми зберемо четвертий, буде ось це. Вау! От у нас і голубі деталі. А скоро буде повністю цей будиночок. Так. От тут є соловейку. І кружечка. Боже, яка мота. Ось дивіться, тут з кнопочками, а тут не з кнопочками. Ось такі ми стіли робимо. Ось. Можете глянути. Угу. Один ним глазком. Ну, як сказати, одним глазком. Та ми поставимо його на ось цей столик. Ось сюди чашечку. Так, ось сюди чашечку. І стол накриє. Так, от так ми ставимо. Все. Добро пожаловать в наш домик на чаепитие. Ну все, ми закончили. Вау, тут стол як будто би чайка. Чоу-чоу. От, тільки дві коні, тепер птичка. Яка вона мила. На. Ось все, яка краса у нас. І ще. І тут картина в нас з'явилась. Так. Чайний столик. А тепер ми приступаємо до якого пакета? П'ять його. Ой. П'ятий пакет. Так. Так. О, що у нас є? І ця комната. І ця комната завершена. Вау. Боже, мені знаєш, тепер приступаємо до криші. Мені дуже подобається камін. Клас. Угу. Ось, ми приступаємо до криші, казала вам. Ось. Така ну, дерев'яна наче. Так, криша почти готова. Так гарно зроблено, як під дерево. Так. Ось дивіться, як криша вийшла. Ось так вона тут виглядає, ось так тут. Екшн. Так, закриваємо і ось. Вау! А наступний шостий пакет. Це шостий пакет у нас. Вау! Вау, там флаги даже. Да, точно. Вау, тільки листя. І такі зігзаги. Дивіться. Ось так я можу скріпити. Це слона. Такий хобот. О, це ліхтарик. Угу. От тут навіть є яблука. О, я їх бачила на наборі. Так, ми дерево будемо збирати. Дивіться, мишка, яка в рекламі казала, як
нами казали люди: «О, дивіться, мишка ласкаче коней!» Казали. Так, і ось це вона. Ось яка мишка. Ось мишка. Це сирок, а це мишка. А ще у нас з'явився ось цей годинничок. І ось це Дашок. І ось. Нашла. Видишь, какая деталь. Ось так ми ліпимо. Боже, фінальні штрихи. Так, зараз. Що не ліпиться? Все. От, так от. Тепер ділимо флажок. Ой. От так. І... Ми прикріпили. Ось. Так. Ну що, ми прикріпили. Тепер. А, ми тепер робимо дерево. І, кстати, я вам хочу сказати, друзі. Я не хочу прикріпитися сразу дерево. Знаєте, чому? Бо. Ось. Бо я, це, як його там, бо я можу це зробити потім. Я завжди це роблю потім, якщо можна. Так, ось так. Останні деталі Лего. Так. Останні сторінки. Та-та, хотів знати, як буде виглядати наше деревце. Так, ставимо наші деревце. Останні. Ви бачите, друзі, у нас все як на малюночку. Неймовірна дівчинка. Ух. А ось ще одна. А ще у нас є неймовірний будиночок. Так, давайте ж його розглянемо. Ось така тут яблунька. Птичка гарненька. Так. А ось тут живуть наші коники. Яку? Ось тими грабельками прибирають за ними. Там он сіно стоїть. О, наша Спрінг. Стоїть. Наший Спрінг. Це хлопчик я придумала. А, стає в конюшню. Так, а покажи, сонечка, який він всередині цей будиночок. Ну ж, бо туди зайдем. Попила чайок, там дуже комфортно. Тепло. Картина гарна. І мишеня.
буду. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем пока-пока!